Для багатьох уманчан опалювальний сезон завершився сьогодні. 28 лютого в місті відключили від газу, а це означає від тепла, 4 котельні. Причина – затримка у перерахуванні НАК «Нафтогазу» коштів за субсидії. Як результат, майже в 50 будинках батареї вже холодні. Питання з опаленням в місті Умані на сьогоднішній день знаходиться у мене, як повідомляв, вже під особистим контролем, але це питання непросте. Так як на сьогоднішній день 4 наші котельні від'єднані від газозабезпечення і 53 будинки мешканців нашого міста, на сьогоднішній день в їхні будинки припинено постачання тепла. На сьогоднішній день, навіть можна сказати, на сьогоднішній час у нас по місту відключено 4 газові котельні. Від цих котелень у нас, до цих котелень у нас під'єднано 50 житлових будинків, 2700 абонентів. Відключені будинки у нас є тільки ті на сьогоднішній день, які ми подаємо тепло на житловий сектор. В зв'язку з чим це відключення від газопостачання вийшло? В зв'язку з тим, що дуже, дуже складна ситуація склалася з розрахунками за природний газ перед НАК «Нафтогаз України». Якщо коротко сказати, в чому суть цього питання, то суть його такова, що субсидії, які нараховуються, вони по підписаними протоколами переходять, повинні бути оплачені в НАК «Нафтогаз України» за використаний, за спожитий природний газ. На сьогоднішній день по підприємству «Умантеплокомуненерго» 9,9, майже 10 мільйонів гривень субсидій оформлено протоколами. Підписані, вони знаходяться в НАК «Нафтогаз України». Но кошти і цих 10 мільйонів їм не проплачені з казначейського рахунку. В зв'язку з цим, в підприємства перед НАК «Нафтогаз України» виникає доволі висока заборгованість. На сьогоднішній день у нас складає 13 мільйонів гривень. Хочу сказати, що ця ситуація склалась не тільки в місті Умані. Ця ситуація практично склалася по всій Україні. В п'ятницю я був на селекторній нараді в області, де були оприлюднені наступні цифри. НАК «Нафтогаз України» на даний момент має підписаних протоколів по субсидіям на 13 мільярдів гривень. Вони теж не проплачені. Тому дії НАК «Нафтогаз України» направлені на те, щоб любими путями ці кошти були оплачені. Ну, ми на місцевому рівні не можемо впливати на цю ситуацію. Ось Олександр Володимирович зараз при мені дзвонив в НАК «Нафтогаз України», дзвонив до заступників, до начальників департаменту з проханням вирішити цю ситуацію. До закінчення опалювального сезону залишилось не так багато, практично один місяць, один березень, да. Ну, поки на даному рівні ми не можемо знайти спільної мови із представниками НАК «Нафтогаз України». Хочу ще довести інформацію, по моїй інформації, що по області планується завтра відключити ще місто Сміла та місто Звенигородка. Також по тій ж самій причині. Відключені котельні – це вулиці, котельна по вулиці Софі Піровській, котельна по вулиці Богуна, котельна по вулиці Леніна 70 та Комарова 13. Ці будинки ці котельні відключені, і будинки, які до них приєднані, на них не подається тепло. Ми надіємося на вирішення цього питання, найближчим часом вирішення цього питання. Ми все прикладаємо, що залежить від нас, від міського голови, щоб вирішити це питання, включити газ, подати газ на ці котельні, включити тепло мешканцям. Хочу доповнити до сказаного, що сьогодні ще буду мати перемовини з керівництвом НАК «Нафтогазу України». Якщо воно тільки не буде позитивного вирішення даного питання, завтра від'їжджаю в місто Київ, буду спілкуватися в кабінеті міністрів, буду зустрічатися з керівництвом НАКу на предмет вирішення даного питання. Дійсно, я не розумію цієї ситуації, я її то розумію, але не розумію, чому вона загострюється в такий спосіб, коли держава повинна розрахувати з нами по пільгам субсидіям, ми з НАКом повинні розрахуватися за спожитий газ. І не можна на тому рівні держави вирішити дане питання, а повинно тільки бути відключення теплозабезпечення в 100-тисячне місто. Я казав Юрію Олександровичу, ми не є унікальні, чому така ситуація по всій Україні, дії НАКу для мене не зрозумілі.
Але не будемо дискутувати з даного приводу. Я буду їхати в Київ і прикладу максимум зусиль для того, щоб вирішити ці питання, щоб місто Умань було з тепловою енергією.